Бренд La Scala представляє гарний постільний комплект з якісного сатину, в якому поєднуються строгі та милі мотиви. Серйозність геометрії та стриману колірну гаму розбавляють акуратні ніжні сердечка. Привабливий дизайн гармонійно виглядатиме у будь-якій спальні та припаде до душі кожному. Постільна білизна виконана повністю з натуральної бавовни, гіпоалергенна, не скочується, чудово дихає і пропускає вологу. І що особливо цінно, постіль із сатину не потребує прасування. Її можна просто розправити руками відразу після прання, а потім дати висохнути. Зберігайте ваш час та сили і насолоджуйтесь комфортом і відпочинком, що дарує вам асортимент La Scala.